обстановка стабільна, контрольована, зміни стані положення військових частин ми не спостерігаємо. Противник продовжує вести розвідку, противник продовжує нарощувати інженерне загородження, противник продовжує проводити свою психологічну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію безпосередньо в прикордонні, засіяти страх, паніку, недовіру до Збройних сил України. Я вас запевняю, що групувань противника немає. Саме ви бачите, що він лежить на Бахмуті, вже 8 місяців нічого зробити не може. Ті військові частини, підрозділи, які стоять перед нами, це частини мобілізовані, солдати строкової служби. І всі ті обстріли, які вони нам безпосередньо наносять, це мобільні вогневі групи, які показують присутність для того, щоб ми не перекидували свої сили і засоби на інші напрямки.